Реакція Заходу на агресію Росії має бути більш рішучою та дієвою, вважає посол України в Чехії Євген Перебийніс. Як заявив дипломат в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу АТР, Київ відчуває підтримку країн Євросоюзу та Америки. Проте цих кроків недостатньо, бо ж Росія і досі не деокупувала Кримський півострів, продовжує агресію на сході України та провокує українських військових у Чорному морі. Перебийніс закликає західних партнерів подовжувати старі та запроваджувати нові, більш дієві санкції, аби Москва нарешті зупинилася. Економічні обмеження наразі чи не єдиний дієвий механізм впливу на країну-агресора. Це і, скажімо, відключення Росії від СВІФТу, це і запровадження більш жорстких персональних санкцій щодо найближчого оточення Путіна. Ми вважаємо, що якщо санкції, які запроваджені досі, не діють таким чином, на який ми розраховуємо, то, звичайно, що вони мали б бути посилені.